Результат, якби ми знали, що ми програємо. Я умовно, знаючи вашу команду, своєму менеджеру сказав, завтра ми програємо 3-0. Команда Вінники все одно, вона більш мобільна, більш зірна, більш досвідчені гравці. Тренер хороший футболіст був. У мене молодість, яка осталась після того, що поуходили ребята, і після вищої ліги вони ще себе не знайшли. Дехто поняв, може, він вміє грати, я сказав, що ніхто не футболіст навіть першої ліги. Але гра не вийшла, грали медленно, без мислі. Я дуже розчарований не так грою, як самовіддачею, і то, що вони дуже погано думали, і дуже були медлені, такі як ветерани футболу. Я розчарований, то, що ми так зіграли на цьому, в цьому городі футбольному. Все-таки, я вважаю, Вінники традиційно з футбольними корнями город, традиції продовжуються, і ми не дали людям свята тут. Люди проспали, наші безініціативні футболісти простояли, один раз вдарили поворотом, і непонятно, чому я сюди приїхав. Які завдання перед командою на сезон ставити? Ну, ще команди, звісно, немає. Я думаю, зараз в українському футболі важливо організуватись правильно. Ще в нас бюджет не готовий, ще нічого. Я думаю, треба, звісно, шукати гравців, бо так я до Нового року не доживу. Коротше. Багато змін буде, що я так розумію. Ну, зараз будемо щось шукати. Тож позавчора тільки рішення отримали, що ми вже не, якби не в прем'єр-лізі. Будемо зараз бігати, щось шукати. Які плани на міжсезоння, розкажіть, що як команда буде готуватися до першої ліги? Де, що? Ну, зараз будемо в Ужгороді. Завтра у нас гра знову в Словакії, вища ліга. Знову штуки 4 получимо, мабуть. Але це не важливо, що. Важливо, що вони погано думали і боялись грати. Це саме страшне. Яке враження на вас суперник спав? Рух, вони можуть претендувати на путівку прем'єр-лігу? Ну, це в Руслана спитайте. Моє враження позитивне про команду. Він ще дивиться теж. Перший там грала команда біззірно, другий там, видно, він дав хлопцям, які нові, подивитись. Шукає варіанти, команду він зробить, я не сумніваюся.